13 листопада відзначається Всесвітній день доброти. Саме у цей день 1998 року в Токіо відкрилася перша конференція Всесвітнього руху за доброту, в якій брали участь Австралія, Канада, Японія, Таїланд, Сінгапур, Велика Британія та США. Пізніше до руху приєдналися й інші країни. Згідно з дослідженнями японських і американських психологів, чим більше добрих вчинків ми робимо, тим щасливішими себе відчуваємо. На думку вчених, ті, хто висловлює свою подяку, ніжність і інші добрі почуття до людей, не лише з великим оптимізмом дивляться на світ, але й фізично почуваються краще, відчувають своє життя більш гармонійним. У низці країн у цей день прийнято дарувати знайомим і незнайомим людям квіти. Вони мріють не про дорогі телефони та іграшки, а про одужання найдорожчої людини. Троє маленьких дітей з прикарпатського села Завадка чекають на повернення із лікарні рідної матусі. Оксана Когут майже рік бореться зі страшною хворобою – раком крові. Сьогодні жінка у важкому стані в обласній лікарні Івано-Франківська. Надія на одужання є, а от грошей на термінове лікування у родини – катма. Анатолій та Оксана одружилися 9 років тому. У сім'ї підростає троє дітей. Подружжя будувало плани на майбутнє. Але звістка про страшну хворобу в одну мить обірвала усі їхні сподівання. Я поїхав на роботу, а вона потім десь неділі через дві подзвонила, я хвора. За неповний рік 37-літня жінка більше у лікарні, ніж вдома, тож за маму тепер чоловік Анатолій. Йому довелося покинути роботу і доглядати за малечою. Хоча замінити найріднішу людину важко. Діти сумують. Мама у лікарні, але я не дуже за нею скучив. Я хочу, щоб вона скоріше виздоровіла. Поки діти чекають вдома, Оксана вже третій тиждень лежить у лікарні. Після 6 курсів хіміотерапії у жінки чергове ускладнення – гнійна ангіна. Хоча про це вона говорить неохоче. Думки лише про дітей. Олій 2 роки. Хлопчикам 8 і 4. Спілкуюсь по телефону. Звичайно, що скучаю. Хвороба Оксани протікає складно, зізнаються медики. Попри рак крові, жінка пережила важку пневмонію, грибкові ураження внутрішніх органів та інші супутні хвороби. Попереду довгий і дорогий курс лікування. На 30% медикаментами забезпечує держава, решту 70% доводиться шукати рідним. За день на ліки витрачають космічні суми. Та може бути і 5 тисяч, і може бути і до 10 тисяч, залежно від того, які розвиваються ускладнення. Рідні шукають гроші. Шукають. Їм допомагає те, що як ми щось маємо з ліків в відділі, даємо, то вони тим часом шукають. Бо на другий курс, можливо, ситуація змінитися може. Це ж не від нас все залежить. Але чи одужає жінка, медики сказати не можуть. Єдина надія у рідних на пересадку кісткового мозку. Такі операції успішно роблять за кордоном. Батько Оксани нині б'є у всі можливі дзвони. Днями чоловік їде знову у Київ на прийом до чиновників та депутатів. Хто ті дітям потягне, щоб інтернату віддавати? Я не знаю. Ще одна надія. Їду до неї, що скаже, так я більше надії не маю. Бо де я більше возьму гроші? Відки? 150 тисяч євро – вартість операції з пересадки кісткового мозку. Для родини Коготів таку суму не заробити навіть за ціле життя. Тому рідні звертаються по допомогу до всіх добрих людей, щоб Оксана могла повернутися з лікарні та вже здоровою обійняти рідних дітей.